Яка зараз ситуація вже безпосередньо на кордоні і чи вдалося до нормального стану справ повернутися, мається на увазі транзит і рух нашої продукції у західному напрямку? Ну, транзит за цих буквально 2 дні збільшився на відсотків вже 20, саме транзитної продукції, тому що відбулося розблокування. Цей напрямок, я не скажу, що він є прям самим основним, якщо дивитись в об'єми, да? Але він важливий для постачання саме в європейські країни, там, в скандинавській органічної продукції, в Гданськ, в Литву. Це було важливо. І це точно збільшить надходження коштів нашим аграріям. Ну, а це, значить, більш великий плюс. А як розцінювати ці заяви все ж таки польських консерваторів? Качинський не остання людина в польській політиці стосовно того, що українське зерно – це зло для Польщі, це загроза для Польщі. Це лише частина такої передвиборчої риторики, бо вибори там продовжуються тепер уже до Європарламенту. Чи є якісь реальні підґрунтя того, що дійсно наш чи транзит зерна, чи експорт зерна до Польщі самим польським виробникам шкодить? Я думаю, українське зерно – це точно не зло, і Польща його не купувала в якихось там великих об'ємах, а вона завжди майже їхала транзитом. Я думаю, для Польщі більше зло – це товари, які прямують з Російської Федерації через Польщу. Що ж, вичерпна відповідь. Як вдалося досягти цього результату розблокування кордону? Багато місяців ми намагалися це здійснити, знайти спільну мову із нашими польськими сусідами, партнерами. Однак і на рівні уряду, скажімо так, спільного там взаєморозуміння тривалий час не було. А зараз же бачимо, що діалог, він працює, він відбувається. І зрештою ми бачимо результат, що дійсно блокаду знято на пунктах пропуску. Як крок за кроком Україна і Польща до цього рухалися? Ну, там більше, напевно, вплив Брюсселю спільно з Україною, тому що відбуваються, будуть літом вибори до Європейського парламенту, можливі якісь зміни. Зміни можуть бути різного характеру, через то краще розблокувати сьогодні і не чекати, що буде літом. Ну і плюс пішли в Брюссель на ті ж поступки для європейських польських фермерів і виділили для них досить велику суму, додаткова дотація на 1 тонну реалізованої пшениці, вона буде сягати там від 50 до 70 євро. Ну, це шалені кошти, дуже величезні, і для них це, ну, думаю, величезна підтримка, якої не було ніколи в історії. Пане Дмитре, ви згадали також про дійсно зло експорту тієї ж агропродукції, інших товарів з боку Росії, там через Білорусь, через російські порти в Балтійському морі. Чи є надія і віра в те, що вдасться суттєво обмежити цей експорт з Росії, чи хоча б ми бачимо якісь позитивні зрушення в цьому напрямку? Я думаю, польська сторона сама до цього дійде, що буде більшості блокувати. Це справа часу. Ну, бачимо, що дійсно після таких кількох нагадувань, навіть на рівні, власне, і президента України, з нашого уряду такі сигнали, скажімо так, лунали системно, поляки почали звертати увагу на цю проблему, ну і принаймні якісь часткові дії ми вже бачили в цьому напрямку. Тут питання в тому, аби ця політика була системною. Ну і ви також кажете про те, що цей сухопутний кордон, цей сухопутний напрямок, скажімо так, нашого експорту, він не є ключовим. Ми знаємо, що там морем, залізницею значно більше Україна експортувала агропродукції в тому числі. Ми зараз про неї говоримо в першу чергу. Яка зараз ситуація з того, що можна говорити, розголошувати стосовно традиційних і магістральних, скажімо так, напрямків, шляхів нашого експорту якраз через південь, через морські порти, через придунайські порти? Що зараз там відбувається, які процеси спостерігаємо? Я можу сказати, що об'єм експортується досить хороший. І ми, думаю, у нас не буде великих перехідних залишків на дату 1 липня з сезону 23-24 на сезон 24-25 рік. Думаю, що перехідні залишки будуть в нормі через те, що експорт реально
тими напрямками, збільшився і деякі місяці навіть до воєнних показників. Дякую вам дуже за коментарі, за спілкування. Дмитро Соломчук з нами був на зв'язку. Говорили ми про розблокування польсько-українського кордону і про те, що нормалізується там ситуація. Наш експорт і транзит відновлюється через Польщу. Зокрема, попри різні заяви, скажімо так, маніпулятивні заяви деяких польських опозиційних політиків, але принаймні діалог між урядами, між Варшавою і Києвом налагоджено за участі Брюсселя, звичайно. І цей діалог працює. Бачимо результат після тривалих місяців, ще від осені минулого року блокування таки на кордоні було знято.